Одеська область знову під обстрілами російських окупантів. Вранці ворожі літаки Су-24 в напрямку узбережжя Одещини випустили 4 протирадіолокаційні ракети. До поставлених цілей вони не долетіли, усі знищила наша ППО. Однак ворог таки встиг наробити чергових збитків. Уламки ракет та вибухова хвиля пошкодили дитячий садок і кілька приватних житлових будинків. Але обійшлося без постраждалих. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони, охорони та оборони ОК «Південь», з нами на прямому зв'язку. Доброго дня, вітаємо. Слава Україні, вітаємо. Героям слава. Ну і попросимо, очевидно, про деталі, те, що ви маєте, те, яка інформація є у вашій диспозиції щодо цих обстрілів. Так, дійсно, ракетний удар був нанесений з використанням тактичної авіації. Літаки заходили з Чорного моря, вони зазвичай так і роблять, оскільки побоюються систем протиповітряної оборони, проти яких і намагалися цього разу спрацювати. Ми говорили вже про те, що ворог буде вишукувати нову тактику дій, оскільки саме протиповітряна оборона заважає йому працювати в рамках масованих ракетних атак, на які вони так покладалися. Результативність протиповітряної оборони, зокрема в Південному регіони, складає від 73 до 85% під час таких атак. І це ніяк не задовільняло ворога, коли використовувались мільйони, викидалися на повітря буквально мільйони доларів. А результат не був таким, який вони жадали. Тобто Україна не впадала в темряву, ані в істерику, а продовжувала боротися і протидіяти. Саме тому сьогодні ворог, вишукуючи протиповітряну оборону, намагався використовувати протирадіолокаційні ракети. І ще раз нагадав, зокрема, і всьому населенню прибережних територій про те, що узбережжя, на жаль, поки що не є курортною зоною. А це зона боротьби, зона небезпеки, зона протидії, зона оборони. Тому необхідно дослухатися вимог і обмежень режиму воєнного стану, не наближатися до узбережжя, пам'ятати також і про мінну небезпеку, яку несуть хвилі Чорного моря. Пані Наталя, ви сказали, що літаки заходили з напрямку моря. Вони у таких випадках, чи є у вас дані, вони перебувають над водами окупованого Криму, чи заходять у зону над нейтральними водами? І чи є це значення в міжнародному праві, звідки ведеться агресія? Вони використовують різні напрямки пуску ракет в залежності від певних обставин, в тому числі від погоди, від штормового стану моря. І дуже багато різних варіантів вже використовували з огляду на те, щоб уникнути ураження від нашої протиповітряної оборони. Тому тут однозначно визначати напрямок пуску неможливо. Ось ці ракети Су-24 протирадіолокаційні, так вони іменуються. Наскільки це типова практика, коли ми говоримо саме і про Південь, і про Одеський регіон, і щодо застосування цього виду озброєння росіянами? Х-31П, які вони використовують не вперше. Вони намагаються саме працювати по системах протиповітряної оборони, коли вишукують або мають якусь попередню інформацію. Це, зокрема, стосується і тих контрдиверсійних засобів, які ми проводимо в наших регіонах, і вони досить результативні щодо виявлення людей, яких схиляють до співпраці з російським режимом. Пані Наталю, сьогодні було, ну, щонайменше в Києві, 5 повітряних тривог по всій Україні в різних варіаціях, з різними регіонами включалися сирени. Чи є у вас розуміння у військових, що це за практика така? Це просто спосіб тримати нас в напрузі? Чи вони виконують якісь військові завдання, піднімаючи літаки буквально на півгодини і знову їх саджаючи? По-перше, ми говорили про те, що вони шукають нову тактику, це очевидно. По-друге, це дійсно елемент гібридної війни, це тримання в напрузі населення і виснажування сил, в тому числі і систем протиповітряної оборони. По-друге, ми ретельно відстежуємо їх активність на всіх напрямках, в паралелі з підняттям авіації. Ворог нарощував і присутність в Чорному морі, незважаючи на потужний шторм. До прикладу, сьогодні до вечора вже накопичили 17
кораблів в Чорному морі, серед яких 4 ракетоносії, один з яких підводний. А це говорить про те, що цілком ймовірно, що до пуску готові до 28 калібрів з Чорного моря. Тому така тактика, коли спочатку працює авіація, а потім доєднуються носії ракет з Чорного моря, може свідчити знов-таки про підготовку масованого ракетного удару. Але не виключена і гра на м'язах. Розуміємо, але ось ця кількість озброєння, кількість ракет, які зараз загрожують фактично з води, тобто вони перебувають там, у напрямку Чорного моря. Як довго перебувають ці ракетоносії безпосередньо там? І чи можна говорити, що під час попередніх ось таких змасованих ракетних обстрілів ця тактика теж застосовувалась? Так, така тактика була зафіксована під час попередніх масованих ракетних обстрілів. Сьогодні зранку в морі перебував лише один ракетоносій підводний, а протягом дня до вечора ось вони накопичили вже таку кількість, що знов-таки може свідчити як про проведення маневрів в Чорному морі, оскільки дійсно погода дуже штормова, шторм потужний, 4-5 балів – це досить потужний шторм для Чорного моря. Але виведені ракетоносії і така кількість корабельного складу, виведені з пунктів базування, може свідчити і про підготовку масованої ракетної атаки, а може свідчити про те, що їм неспокійно в своїх бухтах. Ну, треба бути готовим однозначно до всього, тим більше тиждень ще не минув від останньої ракетної атаки, але росіяни намагаються міняти тактику. Це правда, так. І щодо ситуації в самому регіоні, давайте детальніше поговоримо. Ми розуміємо, що були проблеми і зі струмом в Одесі, в Одеській області, і так само інші проблеми, які якраз спричинені ось цими ракетними обстрілами. Чи зараз ситуація нормалізувалася? Що ви можете сказати? Так, наразі ситуація поступово відновлюється і повертається електроживлення у всі домівки. Ця робота проводиться системно, тому критичних ситуацій, критичних відключень наразі в Одеському регіоні немає. Що стосується Херсонщини, Миколаївщини, тут ситуація теж контрольована і, в принципі, відповідає забезпеченню соціального статусу цих регіонів. Те, що ворог продовжує обстрілювати правобережжя Херсонщини, звісно, призводить до руйнувань, до прикладу, газогонів. Вони полюбляють влучати саме в житлові будинки, які поряд з якими є якраз ці газогони, і, зокрема, також шкодять і теплопостачанню. Але і ці напрямки швидко відпрацьовуються, всі необхідні служби знаходяться на поготові і намагаються якомога скоріше відновити необхідні соціальні забезпечення населення. Про це свідчить якраз і те, що під час обстрілів намагаються і рятувальники допомогти якомога скоріше. Саме через це часом вони і потерпають при повторних обстрілах, як це відбулося за цю добу, коли на Херсонщині постраждали в тому числі і рятувальники, які намагалися рятувати людей після чергового обстрілу. Тактика у росіян така, вони навмисно це роблять, щоб гинули рятувальники, навмисно б'ють по рятувальним частинам, на жаль. Так є, так. Але от якщо ми вже почали говорити про Херсонщину, ми розуміємо, що складна ситуація зараз там, і в тому числі через ось цю територіальну прилеглість, скажімо, до окупованих територій, ворог це теж, очевидно, використовує. Що б ви сказали тим людям, які зараз, ну, скажімо, розважують, от сумніваються, чи є час зараз повертатися до міста, до регіону, чи, можливо, поки що варто почекати? Ми постійно працюємо з населенням, комунікуємо про те, що дійсно сили оборони ведуть серйозну, потужну роботу і безперервно щодо вибиття ворога, зокрема, із тієї смуги, з якої вони можуть наносити ураження ще. І за поточну бойову добу в нас є певні досягнення. Знищено 2 артилерійські установки важкої артилерії, знищено реактивну систему залпового вогню і 3 безпілотні літальні апарати, зокрема, на Херсонщині, якраз на цьому напрямку. Це все та зброя, за допомогою якої ворог намагався
обстрілювати мирне населення. І поки ми працюємо над тим, щоб відкинути ворога якомога далі, до місцевих мешканців звертаємося з проханням, зокрема в тих населених пунктах, які прилягають безпосередньо до узбережжя правого Дніпра, евакуюватися, якщо є така можливість, і владою це засоби і заходи забезпечені. Якщо нема такої можливості, облаштувати і використовувати укриття під час таких загроз артилерійського або повітряного обстрілу. Закликаємо так не нехтувати небезпекою, тому що бачимо, що Росія не гребе будь-якими методами у своєму геноциді українців. Пані Наталю, дякуємо вам дуже. Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони і оборони оперативного командування «Південь», була з нами на прямому зв'язку.